І перший спікер на сьогодні Марія Грачова, Маша, Сімо великої української ІТ компанії, розкаже нам про те, як вдало працювати із мінімальним бюджетом в маркетингу. Маша, передаю вам слово і доступ до демонстрації екрану теж є. Uh, супер, дякую всім uh, привіт. Uh, дуже приємно сьогодні проводити вечір п'ятниці. Тут я сподіваюся, що ви всі, ще не сильно втомлені, і готові слухати. Uh, і... Uh, Нові знання поглинати. тому я сьогодні буду розказувати дуже класну лекцію, але одразу такий маленький дисклеймер до моєї лекції це. Тема моєї лекції, як працювати з маркетингом, коли в тебе немає бюджетів. Я тут написала стартап edition», тому що зазвичай без бюджетів працюють саме стартапи. Але під словом стартап, в принципі, я маю на увазі будь-який бізнес, який тільки починає розвиватись, який ще не до кінця розуміє там, свою цільову аудиторію, свій ринок, як на ньому оперувати, як на ньому класно будувати якісь зв'язки. І відповідно так, також всю презентацію у нас буде супроводжувати дуже милі ведмедики. Бо я просто люблю цих ведмедиків і дуже часто асоціюю. Це мій любими стікерпак в телеграмі, тому я якби його сюди вирішила додати також сьогодні, аби трошки підняти вам настрій, враховуючи п'ятницю, а трошки. Розкажу про себе, тут така моя класна фотка. От мене звати Маша, я сіємо в українській ці компанії Козіка і також сіємо в маркетинг-тек стартапі Лупа, який ми робимо разом з моїм партнером, і зараз активно виходимо як на український, так і на американський ринок паралельно. Якщо трошки про мій шлях, то за три роки дякуючи обставинам, дякуючи, не знаю, всесвіту, а також моїм. Моєму підприємницькому досвіду та духу я доросла від Джуніор Маркатоніора самемника до СІМО і зараз в моїй команді працює приблизно 8 людей і також індірект. Ще ми спілкуємось приблизно з 10. Uh, також uh, в мене був дуже крутий досвід, і рівно рік я відповідала за соціальні мережі та діжито рекламу в групі компанії Нова Пошта, і це був просто потрясаючий, uh, найкращий досвід напевно, в моєму житті, який подарував мені двох прекрасних подруг, uh, з якими я досі активно продовжую та підтримую комунікацію. Uh, якщо говорити трошки про мої такі особисті штуки, то я дуже люблю B2B. і завжди в принципі. Uh, Трошечки повертаюся в цю нішу. Якби я що не продавала, завжди це щось що стосується бізнесу. І останнім часом і останні півтора року я також любитель стартапів і любитель е, маркетингу. Він трошки відрізняється від стандартного маркетингу, про який вам могли розказувати попередні спікери, або про який, взагалі, типу, всі розказують там, типу, лити трафік або робити якісь креативні кампанії. І маркетингові тішці це трошки інше, але не менш захоплюючи подорож, я вам так. Скажу. І якщо говорити про мої спеціалізації, ну, я думаю, що ви вже всі зрозуміли, що маркетинг досить широкий, і він може бути і емейл, і СОшка, і там, не знаю, реклама, перформанс. От я спеціалізуюсь в першу чергу на продакт-маркетингу, і потім також в мене в портфоліо є кейси по бренд-маркетингу і інбаунд канали комунікації. це про. Те, коли клієнти приходять до тебе, а не коли ти стучишся клієнтами і намагаєшся їм щось передати, якщо говорити про стартап, який ми зараз будуємо, і який на базі якого я сьогодні побудувала цю лекцію, аби показати вам, що не все так страшно, коли у вас немає грошей, це стартап. Він називається Лупо. Він направлений на СММників та контент-маркетологів, і він об'єднує в собі таск-менеджер і контент-планер в одному. Тобто, зазвичай комунікаційники, коли працюють командами, коли в яких там є дизайнер, таргетолог, там не знаю, ще якась особа, яка приймає рішення, їм завжди дуже складно заменеджити цю всю історію. І в Google таблицях і там постійно губляться десь якісь правки в Телеграмі, десь якийсь файлик загубили, десь щось не відфільтрували і проспали. Десь дедлайн, тому це платформа, яка допоможе вам ефективно керувати креативною командою. Ну, відповідно, якщо ви частина креативної команди, просто менеджити себе. Ну і також дуже класно. Я там веду свій особистий блог там в LinkedIn і в Instagram, Тому також дуже класно саппортить. Тут є також, AI-фічі, які допомагають генерувати ідеї на базі вашого попереднього контенту в платформі, і також генерувати тексти, допомагати там щось іноді самаризувати, зробити текст більш френдлі. Додати смайликів, ну, знаєте, коли там впаду <свіх>, обрати. Uh, так. Про що ми сьогодні будемо говорити? Перша частина моєї лекції буде побудована трошки інspirational. Це така штука, яку я почула в Генезис Академії для маркетинг екзекютівс тобто для сіньор маркетологів. І це штука, яка повністю, в принципі, змінила трошки моє типу розуміння маркетингу і маркетингу для стартапів, і яка, думаю, буде дуже вам корисною, і ви можете трошки по іншому подивитися взагалі на цю сферу, і що вона точно не вичерпає себе. Ближче століття, напевно, а то й більше. Потім ми трошки поговоримо про принцип Парето, оскільки він дуже актуальний, коли у вас немає бюджетів, вам треба дуже правильно розставляти пріоритети та вміти вміти з 20% ресурсів ви, ви намагатися витягнути 80% свого результату. Потім ми проговоримо трошки про основні. Кроки, які можна застосувати, або е, дешево промотувати стартап. А потім проговоримо про безкоштовні або дуже дешеві канали. Ну так, ми там коротко зробимо таке оверв'ю, що зараз допомагає нам, і вже потім на qa сесії, якщо що я можу поділитися вже якимись цифрами, або якимось досвідом відповідно з іншими каналами, або там іншими кроками, які також дуже круто робити. Почнемо трошки з інспірейшнл частини і трошки в історію ударимось. Uh, і uh, далі ще хотіла uh, додати про uh, відповідно до адженди, додати трошки про питання, що питання ви можете ставити протягом усієї лекції, але щоб просто не збиватися. Uh, я буду брати собі невеличкі гепи uh, і або відповідати на питання після якоїсь логічно завершеної частини, або вже в кінці лекції, коли ну типу це буде зручно. І всі там будуть розполагати до того, аби ставити якісь питання. Відповідно комунікувати так трошки про історію і про те, як насправді розвивається текст маркетинг, і чому я зараз у нього все більше закохуюсь. Е, якщо ми подивимося на ці два графіки, то насправді на ньому дуже сильно видно трансформацію як нашого суспільства, так і нашої економіки, оскільки ще в 1995 році п'ять найбагатших компаній у світі серед них не було жодної технічної компанії. Тут ми бачимо дилерів енергетики, також e-commerce певні підприємства, підприємництва, можливо, якісь виробники автомобілів тощо подивитися, наприклад, навіть на нашу економіку три роки тому, в 2020 році, зараз п'ять найбагатших компаній у світі: це тек компанії, це Microsoft, Apple, Amazon, Alphabet і Holden Google, і також Facebook. Зараз Apple вперше пробив капіталізацію у 3 мільярди доларів, і в принципі. Йому ще точно є куди рости, і також до цієї п'ятірки дуже плавно клеїться Nvidia, яка зараз дуже вчасно інвестувала в розвиток AI. І також вже по деяким прогнозам навіть цього року випередить Фейсбук. І насправді ми можемо. На цьому графіку бачити що відбувається з компаніями, які досі не відстрілюють реальність і не розуміють, в принципі, що весь бізнес діджиталізується, весь бізнес йде в інтернет йде в онлайн. І тут ми можемо бачити, наскільки зараз Амазону допомогло те, що вони дуже вчасно зрозуміли, що майбутнє саме за електронною комерцією, оскільки і Амазон, і Walmart, по суті це. Продаж всього підряд, от але Амазон, вчасно зрозумів, що сила саме в діджиталі, в онлайні і зараз показує набагато сильніші, сильніші результати, кратні результати, ніж Walmart, Хоча ну не можу не похвалити Walmart, Вони насправді останні роки також молодці. Вони випустили свою мобільну апку. Вони зараз дуже багато залучають саме діджитал трафіку, але відповідно вже темпи Амазону нагнати їм набагато складніше. Відповідно тих двох попередніх слайдів і всього, що я приговорила, і всього, що зараз навколо нас відбувається, ми маємо розуміти, що кожен бізнес з часом стане тег бізнесом, тобто бізнесом, який, хоча б якось представлений в інтернеті, або хоча б якось має якісь технічні рішення, які він застосовує під час своєї роботи. Але, ну єдине питання, типу логічне, при чому тоді тут маркетинг, і взагалі навіщо там маркетологи. Ці два кружочка розпливчості – це порівняння доходу від продажу реклами і бюджету України на 2022 рік. Він бюджетувався перед початком повномасштабного вторгнення і не планував певних військових зборів, але все ж він оцінювався приблизно в 90 мільярдів доларів, оскільки а ну от до порівняння, наприклад, ревеню, тобто дохід гугла від продажу реклами, це приблизно 280 мільярдів. Це про дохід, не ну це вже відняті операційні витрати і так далі. Тобто рік в ринок, Діджитал реклами, він просто космічний, просто велетенський, і він тільки збільшується за даними. І навіть от подивитись на там п'ять на три на найбільші компанії, які взагалі є, ми всі розуміємо, що вони типу орієнтовані на маркетинг. Але я зараз хочу зробити такий невеличкий інтерактивчик, трошки розслабити вас. Від всієї цієї технічної інформації. І пропоную вам в чатик зараз написати, як ви думаєте, яку частину прибутку Гугла складає маркетинг. Ну, тобто реклама там і так далі. Скільки Google, ну, от, наприклад, у нього є ревеню 100%, і скільки від, відсотків складає продаж реклами? Ну, там 60%, 80%. Можете написати в чатик, а я буду на це дивитись. Клас, боже, скільки у вас тут. А, круто. Круто. Да, насправді у ВАЛА дуже багато ще технологічних рішень, про які ми можемо не забувати. Також є там YouTube, який якби, дуже класно монетизується. Але. Багато хто був правий і був дуже поруч, це 82%. Можемо, в принципі, зробити те саме з Фейсбуком. Я думаю, що тут, в принципі, буде багато правильних відповідей. Але давайте щось схоже також зробимо з Фейсбуком. І да, точно. А, да, у Фейсбука да, трошки більше відсотки за вашими ставками. Клас. Клас. Ну, всі в трендах, я поняла. Запустили трац <с> всі шаліцькі. Я заробляю в Фейсбук. Тепер 97% Фейсбука він заробляє від реклами. Ну, про Apple, думаю, ми не будемо навіть проводити голосування, оскільки я думаю, що кожен з вас розуміє, що. Успіх Apple в першу чергу продуктований саме успіхом їх маркетингу і успіхом їх позиціонування на цьому ринку, успіхом їх класних рекламних кампаній і турботи про своїх користувачів і кастомерів. Тому Apple навіть на своїх лекціях, на своїх презентаціях, на своїх сайтах завжди пише, що в першу чергу ми маркетинг ферс. І, відповідно, повертаючись до ідеї. Кожен бізнес це е, бізнес, який якось пов'язаний з ITшкою із теком. вот. і е, кожен бізнес е, зав'язаний на маркетингу. Тобто, е, якщо у вас немає маркетингу, то скоріш за все ваш бізнес е, дуже швидко, е, дуже швидко буде втрачати е, прибуток, який не, не дуже швидко буде не заробляти кошти. Тепер трошки до теми, це була іспіречна частина, вона закінчилась. А тепер трошки про роботу з маленькими бюджетами а, два роки тому, коли я влаштовувалась, ні, три роки тому, коли я влаштовувалася на свою першу роботу, я отримала 8 тисяч гривень на посаді джуніору самого спеціаліста. І коли мені сказали, що бюджети на соцмережі в нас є тільки на твою зарплату. То це приписна була моя реакція. Типу, це що для кого це взагалі це що, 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 що таке? От, але е, згодом я зрозуміла, що є дуже багато каналів, е, які може Тоді ще не було ні, вже був TikTok, але ми, ми ще тоді не юзали. Але він тільки-тільки заходив в Україну. Саме тому з цим було дуже важко. Тоді ще точно не було Рілз, е, тобто віральні, в принципі, відео були досить такими в Фейсбуці залетіло, не залетіло, Ой, в е, Ютубі залетіло, не залетіло, і, і то не факт. Е, але е, трошки про. Правильний розподіл ресурсів є такий принцип. Я впевнена, що дуже багато з вас про нього знає, це Принцип парето про те, що 20% ваших зусиль зумовлюють 80% вашого успіху. І відповідно, навпаки, тобто 80% ваших зусиль диктують лише 20% вашого успіху. Це дуже круто при... при приймати до брати до уваги не лише у вашому особистому житті. В особистому житті, до речі, це дуже круто також працює, але в першу чергу дуже важливо це враховувати. В професіональному житті. І нещодавно я була на одній з лекцій, на який принцип Парето трошки трансформували, показавши, як його дуже круто можна взяти в маркетингу. І назвали це uh, RICER Framework. Uh, це uh, не скажу, що пряма, uh, пряма кореляція з принципом Парета, але в моїй голові вона склалася саме так, uh, і саме ця uh, аналогія допомогла мені, в принципі, круто круто з цим фреймворком. але... Uh, Тут показано на прикладі СММ, наприклад, як ми розкладали е, певні канали комунікації, але це, в принципі, може бути розкладено майже усюди. Тобто, тут може на місці каналів комунікації, тут можуть бути не знаю, ваші нові товари, нові фічі у вашому продукті. Тут можуть бути, я не знаю, е, якісь рішення, які ви хочете прийняти, якісь стратегії, які ви хочете протестувати. Ну тобто, все це е, оцінюється за. Е, Чотирма за п'ятю, вибачте, найголовнішими параметрами: перше охоплення. Скільки чисто в теорії, ну говорячи, наприклад, про СММ, ми говоримо там порівнюємо Інстаграм і Тікток. Для нашого продукту ми обрали саме Інстаграм, і я зараз поясню, чому. В Тікток ми поки що не заходили. От, поясню чому. По-перше, охоплення. Тобто, ми можемо бачити кореляцію охоплень, що приблизно в інстаграмі. Якщо ми там е, будемо туди якось інвестувати, вкладатись, ми охопимо приблизно там е, 5200 нових нових Е, і це, ну в принципі, типу такі середні охоплення. Вони типу не суперкласні. В тіктоці ну зазвичай, якщо ти місяць публікуєш відоси, то скоріш за все щось там дай вистрілить рандомненько. От і ну приблизно там в середньому можемо розраховувати в нашій ніші приблизно там на 25 тисяч охоплень і нових юзерів. Потім оцінюємо е, момент імпакту. Імпакт це кількість, е, е, кількість видимого результату, який може бути з цієї мережі. Тобто ми бачимо, що в Інстаграмі за рахунок прогрівів, за рахунок там реклами, за рахунок нашого постійного контенту, експертного і так далі. Ми можемо розуміти, що е, Імпакт ну, буде 10, Скоріше за все, типу, це буде точно працювати на наш бренд, це буде точно працювати на підвищення наших продажів і так далі. З Тіктоком за рахунок. По перше, дуже неоднорідної аудиторії. По-друге, алгоритмів, які іноді працюють, іноді не працюють. Це, типу, буде завжди нестабільна ситуація. Ми маємо це враховувати. Відповідно, імпакту трошки нижчий. Конфіденс конфіденс це тут все ми міряємо від одного до десяти. Кожен з цих метрик це наші суб'єктивні відчуття вашої і вашої команди. Якщо ви працюєте в команді, або там ваші вашого керівника. Також дуже круто іноді працює просто порівняти наскільки ви по різному мислите про про, про там про сферу і так далі. Ми дуже класно, до речі, по цьому алгоритму колись обирали медіа, в яке ми хочемо заходити. Типу, і ми дивились, наприклад, так, цих ми знаємо головного редактора, про цих ми нічого не знаємо, але ми дуже до них хочемо. І, типу, там наш особистий е, внутрішній е, знаєте, монолог такий. Так, ну, це принесе нам максимум, це принесе нам дуже багато. Тому в принципі, так, да, можна до всього приймати. І потім третій параметр: це наша особиста або там наша команда. Наскільки вони впевнені в цьому каналі? Ну, відповідно, в TikTok, наприклад, ми повністю не впевнені, оскільки ми не впевнені, що там в нас b 2 b продукт. Тобто продукт, який продається в першу чергу для маркетингових команд вже сформованих, відповідно, це можуть бути або маркетингові агенції, або інхаус команди. Відповідно, завжди команду в команді є людина, яка приймає рішення, яка платить гроші. Тобто, ці люди не факт, що сидять. Ні, скоріш за все, вони сидять в Тиктоці, але скоріш за все, вони там сидять просто чисто 20 хвилин в обід. От і дуже важко їх там спіймати в інстаграмі. Це все ж таки трошки легше, плюс трошки віральніше. Це знову ж таки наша суб'єктивна думка. На думку дуже професійних СММ-ників, я uh, точно не претендую. Далі це легкість входу. Тобто, ми розуміли, що Інстаграм, що Тікток що зараз, в принципі, орієнтовані на відео, саме тому, в принципі, ми поставили однакові параметри, і, і те і те було не дуже легким, оскільки відео це продакшн, як мінімум, це ідеї, треба відзняти. в нас англомовна аудиторія, це треба знайти якихось нейтівів або UGC-креаторів, які нам це зроблять, відповідно, це все, все одночасно. І останній дуже важливий параметр, який я вважаю, що кожен маркетолог зобов'язаний для себе оцінювати, це е, прибуток бізнесу, продажі бізнесу е, і value, яке приносить там, наприклад, його діяльність у бізнесу. Оскільки маркетолог це ну, не просто там, зробити контент, а це також і проаналізувати, наскільки цей контент класно допоміг вашому бізнесу. Ну, відповідно, ми там, поміряли, що там на такій кількості користувачів вона там виросте в стільки-то е, і е, там. Від певної цифри до певної цифри ми зможемо виростити наше ревеню, наш дохід. Знову ж таки, тут принцип парето грає трошки складніше, він тут більш ускладнений, але знову ж таки, ця табличка дуже класна, і цей фреймворк взагалі дуже класно допоможе вам, по-перше, побачити, можливо, ваші якісь рожеві окуляри з приводу якихось. Соціальних мереж або з приводу якихось каналів, яких наприклад, не впевнені. А по-друге, допоможе вам ефективно розподілити ваші оці 20% ресурсів, які у вас є, або отримати ваші 80% результату, а, які точно будуть а, враховуючи кропітливу працю. Про а, Так, зараз я подивлюсь питання. Нема а, Окей. Добре е, з приводу е, ключових кроків е, про, при промотуванні стартапу, знову ж таки, дисклеймер, стартап це будь-який починаючий бізнес. Ну в, мої, в моїй голові, в моєму всесвіті, в якому я зараз кручусь. Перше е, я ніколи е, на жодному проекті нічого не робила без стратегії, оскільки завжди, в першу чергу, ви маєте розуміти, що е, цифри вони. Е, Стануть на ваш захист, коли це потрібно, і розіб'ють ваші там рожеві окуляри, коли цього не дуже хочеться. Але е, в стратегії є обов'язкові частини, які точно мають бути, і без яких е, я вважаю просування будь-якого бізнесу просто неможливе всі завжди кажуть, що стратегія це завжди щось складне е, і завжди це має бути шістидесяти десятислайдна презентація про те, не знаю, як нам захоплювати цей світ. Але один раз я бачила там дуже круту презентацію стратегії, е, в якій було типа три слайди. Три слайди, і перший слайд це був: ось так ми переосмислили ваш бренд. Там він має нести ось це. Там не знаю, е, типу, допомагаєте людям. Чи там ну от доставка майбутнього, наприклад, або там Just Do It, або я не знаю інші якісь слогани це дуже крута насправді стратегія яку треба протримуватись у всьому ну от, наприклад на прикладі також нової почти можна розказати деякі там е, штуки е, про що доставка майбутнього це не просто е, не просто слоган в якому в який насправді закладено дуже багато сенсів і перше що е, типу в нас є рівно доба, аби доставити цю посилку. Відповідно, ти доставляєш її вже в майбутнє. Тобто, кожен кур'єр це для внутрішнього бренду дуже класно працює, оскільки ти доставляєш людині майбутні емоції. Доставка майбутнього це пріоритет на Research and Development Department, на R&D, по покращенню сервісу, по автоматизації процесів, по прискоренню цих процесів по наявності поштоматів, по наявності сортувальних центрів, які працюють дуже швидко і так далі. Доставка майбутнього це про е, дітей, на яких робиться великий у комунікації, е, оскільки е, реально у всіх комунікаційних проектах е, компанія дуже сильно дбає саме про дітей, і те, як вони будуть сприймати компанію там через 10 років, коли виростуть, оскільки ми розуміємо, що в принципі будь-яка людина в цій країні це потенційний е, користувач нової пошти. Е, ну і е, також доставка майбутнього це про підтримку ві військових. Вота скільки за ними саме наше майбутнє. Тому це такі були штуки, яка ну це просто, наче два слова, типу, але в них накладені дуже глибинні сенси, які розкладаються на другому слайді або коментуються спікером, і потім в якийсь момент ти розумієш, в принципі, що все, що ви робите, вся ваша стратегія, всі ваші комунікації просто навколо однієї цієї фрази. Ну, але одна ця фраза ніколи не продиктує вам певні там ваші цілі. Або ключові метрики на які ви будете дивитись, і також звісно, на аналітичні якісь штуки, які обов'язково треба зробити перед початком роботи, це подивитися е, нішу, подивитися конкурентів, оцінити свій ринок, взагалі зрозуміти, чи потрібні ви цьому ринку, яку проблему ви вирішуєте, е, як ви будете її вирішувати, які у вас є ключові ресурси зараз. є дуже багато класних, е, ну як. я Люблю фреймворки, люблю всі таблички, штучки і так далі. Є там бізнес-модель Canvas, наприклад, в якій там є вісім чи дев'ять основних пунктів, які просто розкладають, типу, в твоїй голові весь твій бізнес. Тобто, ти просто розумієш, де твої ключові ресурси, де твої ключові споживачі, хто вони, що їм потрібно, яку проблему ти вирішуєш, якими там, наприклад, ключовими активностями чи каналами комунікації ти будеш до них доносити основні свої цінності і свій value. І ну, це це саме та стратегія, якої потрібно дотримуватись. Про другий пункт це мотивація та натхнення. Насправді у стартапах і у будь-якому малому середньому бізнесі без нього точно ніяко, оскільки. У вас дуже часто будуть відмови. У вас дуже часто буде момент, що у вас завжди чогось недостатньо, у вас завжди недостатньо функціоналу, у вас завжди недостатньо якихось знань, користувачів, грошей. Ще там чогось. Це завжди дуже велика проблема, і іноді з цим дуже важко працювати. Але саме оце мотивація і натхнення щось робити, змінювати цей світ на краще і розуміти, що ви допомагаєте якому якійсь кількості людей, хоча б якісь мінімальні кількості людей, робити їх роботу краще. Вона набагато спрощує життя і набагато спрощує комунікацію. І всередині команди, і також, знаєте, ці внутрішні капані, коли ти лежиш, такі все, мене не взяли в Форбс, а я більше нічого не хочу, хочу тільки сісти і здохнути. От тут є дуже класний мем, Вибачте, я просто сама дуже часто сміюся з мемів, які в я вставляю презентацію. Ні, чомусь завжди вони суперзабавні, іначе б я їх не вставляла, напевно. Вот. але це про. <свят> мотивацію і натхнення для стартап-фаундерів про те, що вашої мотивація натхнення навіть можуть стати 10 доларів вашої зарплати, оскільки у вас хоча б з'явилася зарплата, а не все назад іде в бізнес, назад іде в маркетинг і на зарплати своїм співробітникам. А третє це ресурси і нетворк. А я об'єднала ці два пункти, не розділяла їх саме тому, що я вважаю нетворк. Окремо, я не вважаю нетворк ресурсом, я вважаю нетворк скоріш дав, окремою складовою промотування стартапу, оскільки. Ну, знаєте, як це кажуть, коли ви починаєте щось продавати, перше, розкажіть про це всім своїм друзям. Е, є такий міф про те, що ідею треба хранити, носити в собі, нікому не показувати, нікому не розказувати. Не дай Боже, хтось дізнається, що я зібрався щось таке класне робити, або інакше точно стирять і зроблять. Оце дуже такий совковий комуністичний підхід, який насправді ще нікому не зробив добре, оскільки ідея. Е, Ну, можливо, це сумно звучить, але ідея сама нічого не варта, вартує ваша реалізація, ваш підхід, ваш особистий е, віжен на це. Вот. і саме тому вам треба розповісти абсолютно всім людям, яких ви знаєте, про те, що ви щось нове круте робите. Оскільки саме це е, по перше, скоріш 90% бізнесів отримують цих перших клієнтів саме з свого кола оточення, і це не стало нашим винятком, Наприклад, бо коли ми тільки починали стартап, я працювала в компанії. Яка зараз uh, погодилась брати цей продукт, і навіть коли я пішла з компанії, вони продовжують нам користуватися, відповідно продовжують ну платити, що якби ну прикольно, нам типові цілокласно. Вот. але uh, говорячи про все інше. Uh, Нарощити свій нетворк, ось такі онлайн-марафони, курси. Ну, от я зараз, наприклад, не, не забросила цю всю історію, не дивлячись на онлайн і так далі, все одно продовжую навчатись, постійно комунікувати з різними людьми, ходити на івенти, бо ваше оточення робить вас набагато сильнішим і набагато витривалішим навіть у часи великої турбулентності, в часи, там, коли все йде не дуже добре. І про ваші ключові ресурси, які у вас є, ну, в першу чергу, це люди. Як на мене, тому що саме люди, ваші знайомі, ваші друзі, можуть вам дати ту експертизу, якої у вас зараз немає. Ну, наприклад, у мене є брат, якому 16, але при цьому він типу, хоче працювати, і я можу йому спокійно сказати: Слухай, я розумію, що я не можу платити тобі велику зарплату, але, ну мені просто треба допомога. От ну і. Це може бути пов'язано не тільки з цим, а, наприклад, там, з вашими друзями, які е, стануть для вас ресурсом, але і підтримкою опорою, і повертаючись до пункту 2, що й натхненнями, мотивацією майбутньому. Але тут також іде і про ваші знання. І, звісно, про ваші певні е, накопичення, про, або там про ваші відкладення, якщо це ваш власний бізнес, і ви починаєте його роз запускати саме зараз. Е, да. окремо скажу, що пишаюся людьми, які зараз починають е, свій бізнес, тому що це насправді дуже дуже, дуже важко. Е, і постійний фідбек від ваших юзерів або від ваших користувачів, від ваших покупців, від ваших клієнтів е, він важливий, чому. Чому він важливий? Він важливий на початку формування навіть просто вашої думки про те, що ви готові створити бізнес. Є дуже крита книга Роба Фіцпатріка. Називається Тест для мами або спитай маму. Я не знаю, як він називає «Мамс тест це англійською, а як вона українську називається? я Не пам'ятаю. Але там є ключова ідея про те, що як спілкуватися з людьми, і що не можна там їм казати там певні речі або і не просувати ваш стартап. Але найголовніше. Що було закладено мною особисто в цьому пункті, це те, що ваших користувачів треба слухати завжди, тому що вони в центрі вашого продукту. Тобто, якщо ви навіть самі не будете використовувати, ваш продукт це ок, але якщо ніхто інший його не буде використовувати, напевно, це скоріше за все погано. Тому, починаючи від магазину жіночої білизни, закінчуючи, не знаю, якимось великим технологічним рішенням, в першу чергу, треба слухати своїх користувачів, що їм потрібно. Тобто, якщо їм потрібна зручність і комфорт, то ви маєте забезпечити. Ви знайдете свою нішу саме у зручності і комфорті. Якщо їм не вистачає, наприклад, операційного операційної ефективності, то ви можете спокійно закрити цю тему. Ну, наприклад, те ж саме як взагалі виникла ідея у людей побудувати, наприклад, не знаю, таск менеджер Тобто, відповідно, хтось просто сидів і втомився робити нотатки, і втомився ставити галочки в своїх пунктах і робити я не знаю ці списки списків. А потім ще й шарити їх своїм друзям, які взагалі нічого в цьому не розуміють. Тому, відповідно, це такі основні кроки, які ви будете використовувати при промотуванні стартапу. І якщо ми говоримо про да, такий логічний висновок, якщо ми говоримо про п'ять основних каналів, які можна використовувати, які будуть відносно дешевими. Я не скажу, що вони будуть прям зовсім безкоштовними, скоріш за все, вони будуть відносно дешевими, але які спрацювали в нашому випадку, і я точно впевнена, що багато людей мають просто хоча б їх розглянути, оскільки там мінімальний поріг входу. Тобто я не скажу, що це зовсім безбюджетна історія, але я скажу, що вона прям супердешева і вона може дуже круто спрацювати. Перший це сіошка я завжди в неї вірила. Не тому, що мій колишній був сьочки, от а тому, що просто я вважаю, що це дуже класний інструмент, тому що ви, е якщо впадаєте в цей інструмент, ви збираєте самий сок, оскільки, перше, куди лізе, люди, лізуть щось шукати. Ну, ми не говоримо зараз про супермолоде покоління, яка шукає там все в соціальних мережах. От але більшість людей все ж полізе в Google. Навіть типу мені 22 роки. Перше, що я роблю, це все ж таки аналізую видачу, аналізую, дивлюсь там, хоча б приблизно що це, який там порядок цін і так далі. Тому, в першу чергу, оптимізація е, вашого там сайту, або вашого лендингу, або вашого якогось інформаційного матеріалу, або навіть якщо ви робите там інтернет-магазин, е, будь-що. Е, агросектор також дуже зараз багато вкладає, інвестує саме в образування. Так, це long term історія, тобто історія, яка там Проявиться приблизно через 3-6 місяців постійної роботи, тобто це не миттєвий результат, але при цьому це результат, який буде з вами триматися навіть якийсь період, якщо ви не будете все вкладати. Це не реклама, яку просто вистопну, і воно якби далі нічого не летить. От стіла це все ж таки типу лонг term історія, яка буде з вами дуже довго, і, в принципі, мені прям супер імпонує підхід дуже багатьох українських B2B-компаній, які все ж про це думають. І все ж активно його використовують платна реклама. Ну тут не буду коментувати. При пері входу тут дуже різний. Якщо ми говоримо про українську аудиторію, вона також подорожчала останнім часом, але вона досить дешева. Якщо ми говоримо про е американську аудиторію, взагалі західну аудиторію там Латам, то вона дуже дорога, е але ну дивлячись, по перше, що ви закупаєте, на що ви закупаєте, яка у вас воронка, які у вас креативи, тут типу дуже багато нюансів. От, але е, також входу може бути досить мінімальним. Холодна утріч, е, трошки розкажу про це. Е, якщо ви не знаєте, якби, хто ваші клієнти, що в них болить, е, і де їх шукати, то треба просто писати людям і питати, що у вас болить Ну, представникам вашої цільової аудиторії, але ви просто маєте писати, писати, писати і не, ну, не закінчувати писати. Нещодавно в мене був дуже класний кейс, який пов'язаний з цією історією. Мені в інстаграм прилетів запит від одного ком'юніті, які організовують в Києві івент про маркетинг, і вони запропонували мені стати їх амбасадором. Я в якийсь момент подумала, що це типу використання мого соціального капіталу, але з іншої сторони, я подумала, блін, прикольно, я люблю офлайн-івенти про маркетинг, я люблю, в принципі, тусуватися в тусовці маркетологів. Мені запропонували стати амбасадором, чому ні? Я розумію, що це для дівчат велика економія бюджету, наприклад, на платну рекламу. Але з іншої сторони, ну, мені цікаво, я зацікавилась, давайте далі, давайте там, знаю історію, давайте я вам допоможу. І я прям така: давайте мене спікером візьміть. Типу, ну, чому? Тому що. Колись 100% відсотків вона на людину, яким це не цікаво, Ой, який це цікаво. Тобто, скоріше за все, ви відправите 200-300-500 листів, які просто проігноруються, або які там попадуть в спам і так далі. Але оцей саме холодний утріч, на базі тільки формування ідеї, або на базі формування продукту, він дуже важливий, оскільки ви можете прям індивідуально спілкуватися з вашими представниками цільової, зрозуміти, взагалі, в принципі, що в них болить, куди там можна бити. Ком'юніті зараз в Україні їх побільшало. Я не скажу, що їх прям пусто, їх побільшало. І я нещодавно дивилася на інтерв'ю граховського. Не знаю, може хтось дивився може, ні, з машої Фросініний, де він сказав, що йому типу не підходить формат бізнес-клубів, оскільки він в них не бачить сильно цінності і не бачить value, для себе особисто, оскільки більшості підприємців він може просто написати в особисті і з ними поспілкуватися. У більшості з вас, напевно, як і у мене, такої можливості немає, оскільки більшість підприємців, якими я захоплююсь, якими я надихаюсь, вони все ж таки поки що поза моїм колом спілкування, вони до мене недоступні. Для мене недоступні, і відповідно, єдине, як я можу поспілкуватися знайти рішення певних своїх проблем це ком'юніті. Якщо говорити про ті ком'юніті, які е, я можу рекомендувати, напевно, поки що, е, це Top Rated Club, напевно, для всіх підприємців, які займаються сервісним бізнесом, е, не знаю, чи чули ви за це щось, що стосується е, таргетологів, і також Ukrainian Digital Community, там дуже сильна ком'юніті по маркетингу, по піару. Ну і також всі тусовки від бази IT там і так далі вони також дуже, дуже класно проходять. Якщо ви вмієте спілкуватися, і відповідно там ви можете знайти як ідеї, так і перших клієнтів, так і людей, які зроблять вам перші там певні послуги. Або там ви, хоча б знайдете просто контакт з людьми і зрозумієте, що. Іноді, ну, коли працюєш вдома, ти знаходишся в певній своїй бульбашці, і тобі дуже важко іноді з неї вилізти. І це ком'юніті може стати як натхненням мотивації, так і певними ресурсами і нетворком, які також бустануть ваш стартап, відповідно там до попереднього слайду, про який я говорила. Піар піар це нелегко. Я впевнена, що у вас точно були або будуть декілька лекцій по піару. але я тут дуже коротко його затрону, що дуже багато медіа. Вони, по-перше, тусуються на тих же тусовках, що всі інші, тобто, немає такого, що медіа відорвані від суспільства, оскільки вони, в принципі, пишуть для суспільства і вони хочуть постійно бути в ньому, аби розуміти, про що писати. Саме тому дуже легко на будь-яких івентах познайомитись з представниками медіа. В мене був такий кейс, особисто, коли ми просто рандомно пили Мартіні і познайомились з на івенті від бази, IT з представниками Вектор Медіа. І потім вони написали про наш стартап. До нас прийшло там 10 нових користувачів, і ти такий вау! <світ> <світ> вот. А також багато медіа просто готові писати про нові українські продукти, підтримувати щось українське, і це, в принципі, дуже класно працювати, По перше, на ваш особистий бренд, як піарника або як представника бізнесу, і також відповідно на бренд компанії буде залучати до неї клієнтів і промотувати ваш бізнес, що що також може бути досить крутим рішенням, враховуючи. Враховуючи сучасні реалії, коли це може бути безкоштовно, головне, як мені розповіла одна моя знайома, яка дуже багато займається піаром, в неї є величезна табличка з купою представників медіа. То там з яких редакторів переходив в які медіа, вони все це відслідковують. Треба все це відслідковувати, треба це все менеджити, і треба розуміти, в які медіа саме йти. Тому що, відповідно, якщо у вас технологічний стартап, то медіа Садгород вам не дуже підходить. А хоча, ну, типу, можливо, в принципі, але чисто в теорії, скоріш за все, вони не ваша цільова аудиторія. Але, наприклад, якщо ви знаходите якийсь класний майданчик, то вам точно треба. В якому ви розумієте, що є ваша цільова аудиторія, а це в першу чергу зафіксовано у вашій стратегії, то йдіть і, і захоплюйте його. Далі в мене слайд для Q&A, оскільки я спеціально залишила на нього 10 хвилин, бо зазвичай питань після лекцій немало, а в мене трошки обмежений час, і я можу бути з вами тільки до 18.50. Тому буду дуже рада повідповідати на ваші питання е, і бути вам корисною. Можна навіть не на тему е, роботи з мінімальним бюджетом, а просто general. Так, насправді у нас було закладено ще 10 хвилин від 50, але це супер про okay. точно, нас. Точно для ще додаткових запитань буде час. А, так, є щось в чаті. Окей, да, uh -huh. бачу. Е, да, очі оцінка чисто суб'єктивна. Е, бажано, звісно, аби ця оцінка базувалась на вашому попередньому досвіді і на вашому відчутті ринку. Тобто, якщо ви вже в якийсь час є в цій ніші, наприклад, ви вже щось знаєте, щось дивились, щось відчуваєте там, наприклад, якісь ситуативи або якісь там ще штуки. Вот, але загалом е, десь приблизно. Е, Ну, ми завжди будували її суб'єктивно і просто потім порівнювали, типу, у кого які відчуття. І вже потім, наприклад, базуючись на там, ну, наприклад, у нас в команді працює троє комунікаційників. Якщо у трьох комунікаційників там оцінка варіується від одного до двох, там, то це, типу, окей. А... Так, про я сразу відповім на питання Ореста і Діану потім відповім на твоє. Перемкнути з О суб'єктивної на об'єктивну. Загалом є, звісно, мільйон маркетингових метрик, є мільйон продуктових метрик. Є е, аналітика, на яку важливо спиратися. Аналітика, яку важливо оцінювати, міряти. Я про це писала в статистиці: що дуже важливо, аби ви міряли кожен крок взаємодії клієнту зі своїм продуктом, бачили все, що вони роблять, з чим вони взаємодіють, е, теплові карти, як вони йдуть, і так далі. Але е, в більшості моментів. Ваша оцінка все ж таки буде базуватися, я назву це я не знаю, якийсь да, емоційний інтелект, от, оскільки це завжди буде певний перетин аналітичних ваших здібностей з реальним вашим баченням, тобто з вашим попереднім досвідом, з вашим якимось розумінням вашої ніші і так далі. Саме тому іноді це, іноді саме ця суб'єктивна оцінка в об'єднанні. Допоможе вам отримати найбільш релевантний результат. Враховуючи, особливо це важливо, коли, ну от, наприклад, в нас була історія, у нас є там перелік топ 20 фічей, які наші юзери хочуть, типу, прям дуже сильно. Так, так, саме. Да, спочатку використовується, звісно, аналітика, а потім вже суб'єктивна оцінка в пріоритизації. Чому да, Доповнюю історію? Топ 20 фічей, які найбільше хочуть наші користувачі. Там це прям голосування було. Всі користувачі проголосували так, я хочу цю, так і цю я хочу. Ну, звісно, люди, коли їм запропонуєш, просять все. Вот і ми в якийсь момент просто сіли і подумали: так ну дивись на цю фічу в нас піде там. Я не знаю два дні, а на цю там чотири тижні. Наприклад. А ця дасть нам ну, наприклад, цю фічу хочу там не знаю 80% користувачів, а цю 60% користувачів оцінюємо. Наприклад, а ця фіча там, якщо ми її запустимо як рекламний креатив, наприклад, так ми оцінювали, чи важливо нам інтегрувати штучний інтелект в нашу роботу. Зараз штучний інтелект на хайпі вони точно збере кучи. Всього в Тіктоці, там, типу, треба робити, наприклад, цю штуку, щоб отримати багато річа. Ми його також оцінюємо там, метрично, якось, типу, там, від одного до 10. До Потім в комбінації всі ці метрики вони нам дають там, певну цифру, і ми вже орієнтуємось, так, ми це робимо чи ні, ми це там, відкладаємо на подальше там, на, наступні, на наступні ітерації розробки. Вот але е, дуже важливо да також оціню. ну, відповідно. До цього був великий аналітичний customer ресерч. До цього було багато там опитувань, інтерв'ю. До цього ми спілкувалися там з дуже багатьма людьми, які там все робили. Ну, відповідно, вже потім, накопичивши весь цей досвід, накопичивши вже певну аналітичну цю, ви можете просто ну типу, я не скрежу, ця оцінка навіть зовсім суб'єктивна, тому що вона базується там на вашому досвіді, переконаннях, там особистих якихось знаннях і так далі. Боже, Вожди хіба. Uh, з приводу того, чим надихаюсь, насправді останнім часом дуже сильно людьми. Uh, да, як я казала для мене насправді останнім часом відкриття uh, цього року, напевно, це те, що ну, знаєте, всім в школі казали, от, не тусуйся там з цими, хто курить, а тусуся з цими, хто бадає, тому, що вони, типу, крутіші, бо ти будеш розумнішим. Насправді, наше ком'юніті, наше оточення дуже сильно нас мотивує в якийсь момент. Кожен приходить до того, що люди, які навколо нього, вони не, не ростять тебе як особистість. Тому останнім часом я дуже сильно надихаюся людьми, підприємцями, які не дивлячись на війну, закриті кордони, не дивлячись на складну емоційну ситуацію, вони будують бізнеси, піднімають великі раунди інвестицій, будують нові продукти, дають робочі місця. Це дуже мене надихає. Ну і також допомога. Нещодавно ми взяли собаку з притулку. Нещодавно також дуже багато волонтерської допомоги, в якій ми залучені, тому це мене надихає. Не знаю, також, можливо, будування якоїсь власної справи, оскільки в мене ніколи не було думок, що в мене взагалі не така непідприємницька я людина, я завжди сиджу, трушусь як осіновий листочок, і думаю, все, в мене ще не вийде, я перегорю через два дні. Але ось знаходження цієї сили в собі, воно також в якийсь момент дуже сильно інспірейшно працює. Такс, Анна, um, який найуспішніший кейс роботи з мінімальним бюджетом, який канал для цього використовували? Uh, найуспішніший кейс uh, це зараз наш стартап. Uh, сумарно туди, ну, це ми нарахуємо часові витрати мої і моїх партнерів, оскільки ну, це поміряти дуже важко. Але якщо ми говоримо про uh, мінімальний бюджет, туди ми вили, може не знаю. Півтори тисячі доларів приблизно ну це враховуючи там весь контент, і так далі зараз. Це SEO, тобто написання контенту і його просування в видачі в гуглі, і також це. Комунікація з ком'юніті і пошук, пошук людей, які можуть бути нашими потенційними клієнтами. Ну, тобто, теорія шести рукостакані реально працює. І коли ти знаєш чоловіка, як людина, яка знає людину, яка знає людину, яка знає, не знаю, Турчука, або якщо ти знаєш людину, яка знає людину, яка ти знає голову маркетингового відділу там цитруса. От, то чисто в теорії, пройшовшись по всім цим людям, можливо знайти контакт цієї людини, а потім написати її. От, і, можливо, з якоюсь вірогідністю вони навіть тобі відповість, оскільки всі ці попередні люди розкажуть про тебе, що ти класна. В першу чергу, це, звісно, робота над соціальним капіталом, над ком'юніті і над пошуковою видачею, оскільки вона нам важлива для виходу на американський ринок. Так, да, по-перше, в яких соцмережах мене можна знайти в кінці, буде слайд з контактом, і у вас буде презентація. Тому я думаю, що ви без проблем зможете просто скопіювати мої ніки. Uh, давайте я, напевно, одразу перейду на цей слайд. От uh, тут ведмедик, який показує вам сердечки. Вот. Але якщо коротко, ви можете без проблем uh, в Тіктоці я не дуже сильно щось роблю, uh, але основні канали комунікації, в яких я там активненько щось роблю, це LinkedIn і uh, Instagram. І також ви можете мені написати в телеграм і без проблем обговорити все, що завгодно, запитати питання. Також дуже скоро в мене будуть свої менторські сесії безкоштовні для дівчат, жінок разом в колаборації з Women in Tech, яким я буду допомагати особисто підтримувати і довести вас в маркетингу до перших результатів. Тому також слідкуйте за моїм інстаграмом. Я думаю, що там скоро буде дуже крутий анонс. Але про ком'юніті для маркетологів, якщо ми говоримо про ком'юніті підприємців, які продають на захід, і там Америка, Латинська Америка, і так далі, то це топ Rated клаб. Не дивіться, що в них там все про апворк. Насправді там нічто. Ну, там, типу, дуже мало людей, які реально продають тільки на Upwork, бо зазвичай типу, там більшість підприємців все ж таки, або власники маленьких агенцій, або фрілансери, або власники великих агенцій, там також є дуже-дуже тісне ком'юніті всіх підряд, але дуже прям я обожнюю цих людей. І в них дуже класні тусовки. З двіш це ком'юніті Дениса Волосова. Там більше про таргетологів е, і всі, хто займається трафіком, арбітражем е, і так далі. Але в принципі там є, я знаю, і діджитал спеціалісти, також. Якщо говорити про в принципі, таке General Community, то це Ukrainian Digital Community, Там у всіх цих ком'юніті, якщо що, платна участь, тобто це певний щомісячний внесок, як підписка е, за участь там, але цінності звідти набагато більше, ніж там 20 доларів, чи там 30 доларів. Я не пам'ятаю, скільки коштує підписка. Вот. але це прям дуже крута інвестиція, в першу чергу, в себе і в своє оточення, яке ну просто там навіть можна написати: привіт, слухайте, я приїхав в Київ, пішли на рандом, рандомну каву там, з якоюсь людиною. І потім виявляється, що ви там знаєте цю людину. Ну, У мене таке було. Там, ми познайомимося з одним чуваком, потім виявляється, що ми знайомі вже 10 років і йдемо разом в гори. Тому це дуже важливо. Так, якщо починати свій бізнес з нуля з мінімум бюджету, але припустимо для цього потрібні робітники і персонал. Наприклад, якщо це мовні курси, потрібні вчителі, як в мовому бізнесі знаходити цього human resource, можливо, якісь ресурси для цього. Так, по Human Resource, насправді я, типу, не, не hr але можу сказати, що Тут знову ж таки потрібно починати зі стратегії, потрібно дуже класно прорахувати фінансову частину. Оскільки я знаю, що все, що стосується е, моменту, де потрібні е, люди, і потрібно е, великий відсоток вашого бюджету будуть зійдати саме з зарплати. То вам треба розуміти вашу юніт економіку, як ви будете залучати їм клієнтів, як ви прорахуєте всі ці фінансові, наприклад, доход, витрати і доходи. Тобто, це все треба звести в дуже чітку розрозумілу вам картинку в першу чергу, і вже після цього наймати. Також можу сказати, що дуже круті вчителі насправді студенти. Uh, і я особисто коли була студенткою, працювала вчителем репотутором по математиці і шукала просто якісь курси, які візьмуть в мене вчителем. От uh, і зараз в нас uh, ми зараз в найбільшому українському стартап акселераторі, і в нас є там uh, школа, в якій uh, в них прямо позиціонування, що в нас викладають тільки молоді педагоги до 30 років, і вони спілкуються з вашими дітьми однією тією самою мовою. Тому, в принципі, ну я не думаю, що студентам об'єктивно треба багато платити. Тому, е, перше, що я б шукала, це я б шукала студентів, які хочуть викладати, а в них дуже багато чатів, насправді, типу, от вся тілега, типу там КПІ, чат, там Шевченка і так далі. Якщо казати про мовні курси, напевно, лінгвістичного також є, напевно, якісь свої чати. Просто знаходити чати локальних університетів і розписати, просто там, наприклад, для студентів цю пропозицію, сказати, типу. Ну, знову ж таки, вам треба розуміти також відповідальність перед вашими учнями, які вже будете навчати, робити там цим студентом якесь навчання, якийсь анбординг, якийсь там певну з ними вести комунікацію, розуміти там їх систему мотивації і так далі. Але я, певно, починала все ж таки зі стратегії дуже жорсткого фінансового планування, тому що я розумію, що, що в цьому випадку це точно важливо. Um, наскільки часто стартапи подаються на грантове фінансування? Знаю, що часно часто і е, зустрічала багато стартапів, які виграє виграють ці гранти, і навіть е, зустрічала людей, які є типу чуваками, які подають вас на гранти і беруть за це якусь комісію. Але я вірю в те, що будь-який стартап, в принципі, може отримати грант самостійно. Е, найважливіше в цьому питанні це, звісно, в першу чергу ваше бажання, ваша мотивація, ваші скіли, ваш пічдек. Але з приводу грантів я знаю, що вони досить невеликі. Тобто, ну там якщо брати грант, наприклад, на розробку додатку, то скоріш за все, таких грантів буде мінімум. Тобто, тут буде дуже велика конкуренція, і буде дуже тут це дуже дуже складно. Скоріш за все, дуже багато грантів на певні там тестування, гіпотез, на якийсь там початковий маркетинг. Але от саме там на розробку, наприклад, ну це по перше, така річ на якій би я точно не економила, і по-друге, це така річ, не, ну на яку треба з самого початку закладати досить велику суму грошей. А, так, ви сказали, що ведете інстаграм та LinkedIn, поділитись посиланнями. Да, посилання тут, вот і можете вбити пошуку просто знайти мене. Я думаю, що у вас це вийде. Я знаю, що маркетологи ще ці хатськіри. Так, де шукати інвесторів, де фінансування стартапу? Хороше питання, сама не знаю. Будемо шукати тільки восени. Але з того, що знаю, що їх Є всюди і безліч, що їх дуже багато, їх навіть ті, хто базуються в Україні. Я особисто знаю стартап, який підняв закрив раунд у 300 тисяч доларів тільки українськими інвесторами. Тобто, там не було там є один венчурний фонд, але в нього там прям дуже маленький відсоток. Тобто більшість це саме українські інвестори. З того, що я чула, і я знаю, то дуже багато інвесторів в сидять в коворкінгах. В першу чергу це кооператив і ліфт. Якщо казати про Київ, От. з приводу інвесторів також холодний аутріч вам у допомогу. Можна просто зустрічатися в LinkedIn, писати, нагадувати про себе, розповідати, пропонувати дзвінки, пропонувати пічдей, пропонувати там не знаю, надіслати якісь свої матеріали. Дуже багато інвесторів перед тим як інвестувати в стартап. Вони дуже довго за ним спостерігають. Як він розвивається, як він росте. Я знаю навіть деякі стартапи роблять для своїх інвесторів емейл-розсилки, де Кожного там місяця або кожні пару тижнів апдейтять своїх інвесторів, що вони зробили, який в них прогрес, який в них там був не користувацький, скільки в них було користувачів за цей час і так далі. Тому насправді я думаю, що це в першу чергу. Да, шукайте в LinkedIn, вот, ну і плюс, звісно, ваш нетворк, ваша ком'юніті також вам у підтримку. Да, знаєш, від таке супер. Дякую. Дякую за відповідь і за допомогу. Клас, всім подобається ведмедика. Клас, дуже дякую. Супер. На всі питання відповіла ведмедикам. Передам, що вони класні. Так, Маш, дякуємо вам за лекцію і за час, який ви нам приділили. Було дуже класно. Місцями інсайдерська інформація теж будемо використовувати. Я сподіваюся, на максимум. Бачу, в чаті більше немає запитань. Всі дякуємо вам і будемо рухатись далі.